дня продовжує для вас свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. Ми починаємо денний випуск новин. На сході після короткочасного затища в день російсько-окупаційні війська продовжили обстрілювати позиції українських військовослужбовців. Загалом за минулу добу окупанти 12 разів відкривали вогонь. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. Так, на Маріупольському напрямку з гранатометів бойовики били по наших опорних пунктах у Водяному та Широкіному. Майже з 9 вечора і упродовж 2 годин ворог зі 120 та 82 міліметрових мінометів, БТРів, гранатометів та великокаліберних кулеметів обстрілював підрозділи сил АТО в районі Гнутово. Приблизно в цей же час злочинці били по українських захисниках у Талаківці. Тут, внаслідок цього обстрілу, один український військовий отримав поранення. Наприкінці доби бойовики випустили 13 мін калібру 82 мм по Красногорівці. На Луганському напрямку ввечері бандформування з гранатометів та стрілецької зброї обстрілювало Новозванівку, Троїцьку, Новоолександрівку та Донецьк. Співпраця та взаємодопомога надають сил українцям вистояти під натиском ворога. Як саме підтримують один одного селяни, які живуть поблизу зони АТО, та наші військовослужбовці – дивіться далі у сюжеті. Із самого початку проведення антитерористичної операції на Луганщині селяни активно допомагають українським бійцям. Тільки добрі стосунки у нас з ними, зразу як тільки вони з'явились на нашій території, спілкування пішло у нас на, так скажем, на добрій основі. На перших порах ми їм допомагали, чим змогли. Якщо їм там треба, чи підвоз води, чи підвоз піска їм треба було, кирпича, ну все це організовували і ну, допомагали. У свою чергу українські бійці завжди відгукуються на прохання місцевого населення. Військовослужбовці не гребують братися за будь-яку роботу. Головне – допомогти людям. З любою бідою, чи якомусь ветерану нарубати дрова, чи комусь щось допомогти, вони звертаються до нас, і ми завжди їм йдемо на зустріч, щоб допомагали і хоронити і місцеве населення, тому що у людей буває немає близьких, і також учасника АТО допомагали хоронити і були присутні на цьому заході. Також військовослужбовці долучились і до масштабних проєктів. Вони власноруч встановили опалення у сільському клубі та облаштували водну свердловину. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. А у Миколаєві відбувся марш за традиційну родину. Його учасники розповідали городянам про значимість української сім'ї. Сім'я, родина в традиційному розумінні, повинна врятувати українську націю. Так вважають організатори маршу. Наші зусилля будуть спрямовані на те, щоб не просто захищати, але і пропагувати традиційні цінності, тому що лише вони є запорукою для виживання української нації. Учасники маршу, а це два десятки людей, переважно молодь, пройшлась вулицями міста. Вони вигукували гасла та запалювали фаєри. Завершилась хода на вулиці Соборній. Масштабна аварія сталася в Березанському районі Миколаївської області. На трасі Одеса-Мелітополь-Новоазовське зіткнулися одразу 4 автомобілі. Серед постраждалих є одна дитина. У патрульній поліції Миколаєва повідомили, водій автомобіля ВАЗ-2110 пішов на обгін вантажівки ДАФ, не встиг виконати маневри і врізався у бензобак цієї хури. Від удару ВАЗ вилетів в кювет. Після удару водій вказаного ДАФ не впорався з управлінням і врізався в легковий автомобіль МАЗДА-6 та іншу вантажівку, яка рухалась йому назустріч. В результаті ДТП серйозно постраждали водій ВАЗа і 9-річна дівчинка-пасажир. За попередньою інформацією, вони госпіталізовані без свідомості. У водія перелом обох стегон, а у його дочки – подвійний перелом тазу. Крім того, в ДТП пошкоджено машину «Мазда-6», на якій їхала сім'я поляків. За попередніми даними, з людьми, що знаходилися у ній, все гаразд. Трохи із запізненням, зате в новому форматі. У селі Луперове відсвяткували День рибалки. Пісні, танці, конкурси та юшка – далеко не все, що чекало на гостей свята. Для окремих селищ Вітовського району святкування Дня рибалки стало дещо більшим, ніж просто традицією. Цьогоріч до села Луперева з'їхались представники і інших населених пунктів.
ми проводимо свято День рибалки. Збирається наша громада сіл Лимани, Лупарево, а так як ми в цьому році вже об'єднана громада, то в нас сьогодні гості з Українки, Галицинівки і з усіх ближніх сіл, які є рядом. І ми святкуємо сьогодні День рибалки. Хоч він і був в неділю, але нічого, це не запізно. Для гостей підготували розважальну програму з виступами дитячих танцювальних колективів, піснями народних ансамблів, конкурсами тощо. Праздник удається у нас кожен рік, ми кожен рік вносимо нові корективи, нові. Кожен рік ми щось придумуємо нове. В цьому році ми додали фокусника. Колись на території села був потужний рибколгосп, але наразі ситуація дещо інша. У нас залишилося третій учасник підприємців, які продовжують всі традиції риболовецькі по цей день. Празднування інтересне, весь молодіж, дитсадики з года в год виступають, є продовження, значить село живе. Будемо сподіватися, що будемо далі продовжувати цю традицію. Цей захід, який сьогодні в нас, громаду нашу об'єднує, наше село. Коли ловилася риба, хорошо, були повні трюми того серебра. Ми дуже любимо рибалок, ми бажаємо їм здоров'я. Окрім розважальної програми, організатори підготували для селян і частування. Усі бажаючі могли скуштувати рибної юшки, приготовленої на вогні. Олександр Гордієнко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Вечірка в ритмі сальса на літньому майданчику Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру вперше за кілька років відбувся вечір латиноамериканських танців. Захід на власні очі бачили наші журналісти. У більшості європейських країн такі вечори не новина. Втім, в Україні та в Миколаєві, зокрема, традицію тільки започатковують. Перевага латиноамериканських танців полягає в нескладних рухах, які швидко може вивчити кожен охочий, розповідають організатори. Це танці доступні в плані навчання. Це народні, по суті, танці карибських країн. Вони доступні в своєму виконанні. Не треба мати партнера, як в бальних танцях, одного, да, і з ним тільки розучують партії. А можна навчитися основним принципам танців і по всьому міру танцювати з будь-яким партнером. Тобто це унікальне соціальних танців і їх великий плюс. Майстер-клас тривав не більше 40 хвилин, втім відвідувачі вечірки вдало засвоїли елементи сальси, бачати та кізомби. Серед присутніх Надія Криворучко, жінці 61 рік. І цього вечора вона вперше у своєму житті танцює сальсу. Мені подобаються танці, хотілося б навчитися, тому перший раз я тут і мені дуже подобається. Ребята очень доступно все объясняют, показывают. И очень приятно, что здесь разные возрасты, молодежь, постарше. Всі активно участвують. Також цього вечора у латиноамериканських танцях дебютувала і 9-річна Ганна. Я робила елементи танців, і мені дуже подобалось танцювати, ну, вивчити нові елементи, як просто... Я раніше їх не знала і... Сьогодні їх вивчила. Наступну вечірку латиноамериканських танців організатори планують влаштувати вже за місяць. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» зіграв свій перший матч у новому сезоні чемпіонату України. Суперником «Корабелів» стали новачки першої ліги футбольний клуб «Перлина». Про результат виїзного матчу далі у відеоматеріалі. На початку матчу одесити одразу пішли в напад і відкрили рахунок, забивши гол у ворота команди миколаївців. Десь не обов'язковий перший гол, молодий вратар, я думаю, із-за переживань, скоріше всього, пропустив ближній угол і навіть намагався поймати, і м'яч йому вискользнув з рук, ну, наскільки я бачив з тої сторони. Але миколаївці швидко прийшли до тями, кинулися вперед і провели кілька небезпечних атак. Маючи шанси відігратися, лише трохи не вистачило точності ударом. Однак «Корабели» міцно володіли ініціативою. Як в першому, так і в другому таймі. Багато атакували і змогли відігратися. Ігор Сікорський після навісної передачі направив м'яча у ворота суперника. У другому таймі наш суперник пробив по воротам один раз і не простив нас. Тобто легка помарка при стандартах, не доіграли, десь не догляділи, отримали гол. От вам рівень першої ліги.
Вирішальний момент стався на 87-й хвилині поєдинку, коли один з героїв зустрічі, Тарас Лазарович, промчав по флангу і зробив пас в центр штрафного майданчика, де Шестаков відірвався від захисників і головою пробив точно в ціль. Протистояння завершилось з рахунком 2-1 на користь господарів поля – одеситів. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми встигаємо розповісти на даний час. Наша ж інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області. Про них розповім вже о 19:00, тож не примикайтеся, лишайтеся з нами надалі.